Поліцейські з Європи незабаром можуть з'явитися в Україні. Відповідну рекомендацію в Брюссель направив Комітет Асоціації України-ЄС. Там сподіваються, рішення про відправку поліцейської місії приймуть швидко. У резолюції засуджено дії Росії. Анексія Криму названа неприйнятною. Європарламент також стурбований терактами в Україні і звернувся із закликом до всіх сторін виконувати Мінські угоди.